Намагаюся приходити раз в тиждень, щоб просто прибрати квіти, які вже засохли, зав'яли, забрати. І поставити свічечку. У мене свічка на 8 днів. Тобто я так його і підбираю, щоб раз в 8 днів прийти замінити свічку, щоб вона постійно горіла і так, щоб тут щось було живе. В шафу я окремо повішала всі його речі, які він любив, в яких він ходив. Тут в першу чергу його парадна форма. Вона завжди висіла в такому стані. Він її дуже рідко вдягав, але вона висіла в чохлі. Це його льотний комбінезон, він вже побудований, пошитий по не проекту, по стандартах натовських військ. От він ходив в ньому. Вишиванку ми купили в Карпатах. Він її раз одягнув, не було ніякого приводу для нього. Постійно був у військовій формі. І легендарна, не побоюсь цього слова, його шкірянка. Це куртка, в якій він постійно ходив. Хіба було холодно вже в ній. І вона навіть пахне ним. Він ходив, він дуже її любив, і тут навіть є ліхтарик був, є ліхтарик в кишені. От. І, до речі, вона стільки років, і бачите, вона не втратила свого зовнішнього виду. Він в ній літав. От. Я виросла в Старокостянтинові, і в мене батьки не військові. У мене немає в родині, там папин брат був військовий, а в принципі немає в нас в сім'ї військових. І ми жили в Старокостянтинові, де було 5 військових частин, різні військові. Танкісти були, винищувачі. От. І я завжди казала, я ніколи в житті не вийду заміж за військового. Тобто це було моє таке, і після того, як ми вже поженилися, я кажу, ніколи не кажи ніколи. Так? Це є така істина, і вона працює. Чоловіком ми познайомились 24 серпня. Також така дата неординарна, на День Незалежності України. Ми були молоді, ми тоді святкували День Незалежності, це було в Старокостянтинові. І ми були в кафе. Я була зі своєю компанією, він був зі своєю компанією. І ми сиділи поряд, до речі, він дуже любив це всім розказувати. І він попросив стільчик. Тобто стіл поряд, він каже, можна у вас взяти стільчик? І, ясне діло, що ми дозволили, ми там ще якісь були, ще жарти були. І він завжди розказував, от этот стульчик, ми живемо все життя, я його пам'ятаю. І все, і так і познайомились. Потім в нього було день народження 31 серпня, він нас запросив на день народження. Ми також відсвяткували день народження і почали зустрічатися. І вдовзі одружилися. А небо – це така штука, якщо ти один раз спробував, ти звідти вже самостійно,
умовно кажучи, вийти вже не можеш. Це начебто інший світ, в якого є доступ тільки дуже обмеженої кількості людей. І тому після того, як його скоротили, він ні на хвилину не залишав ту думку, що він потрібен небу, а небо потрібно йому. І тому, коли він відчув, що на країну насувається загроза, він зрозумів, що це його шанс, по-перше, виконати свою місію тут на землі, захищати небо, а по-друге, реалізувати свою мрію. Тобто це також була мрія. Він отримував неймовірне задоволення від польотів. Льотчики, всі льотчики, вони як діти. Їм треба платити зарплатню, бо в них є сім'ї, але особисто їм гроші не потрібні, бо в них є небо. В сім'ї завжди були літаки, тобто він навіть був цивільний, але ця тема в нас ніколи не пропадала з радарів. І так, і в 13-го він подає, в нього виходить грудень 13-го, в нього виходить, він йде, і тут ж починається Майдан. Для нього настільки це було важливо, що я не могла і сказати, що не йди. Бо це все-таки його. Це його. Ви розумієте, це людина, яка не бачила своє життя без літаків, яка не бачила своє життя без неба. Знаєте, як він казав, що хто хоч раз піднявся в небо? Перші мої слова сказані Валентину Івановичу, коли ми зустрілись в 13-му році, я в нього спитав, чи ти в своєму глузді, друже, навіщо ти це робиш? Чому я це спитав? Тому що він мав доволі успішну кар'єру в IT-сфері. Він займався комп'ютерами, займався установкою, програмному забезпеченню комп'ютерної техніки. І в порівнянні з нами, військовими, на той час, на 13-й рік, у нас того фінансового достатку, як, умовно кажучи, людини з IT-сфери, не було. Було дуже дивно. Він тоді ще сказав, наближається щось дуже негарне, і я маю боронити свою країну, боронити її в кабіні літака, тому що я до цього готувався, мене готувала до цього держава. По-інакшому не може бути. Тобто в 13-му році, коли починався лише Майдан, він вже розумів, що щось буде відбуватися, і тому він повернувся, і ми почали спілкуватися спочатку як професіонали, і потім наше спілкування переросло більш таку дружбу, а потім ще і в родинні зв'язки. Він вірив в всі найкращі людські якості. Тобто для нього всі люди були, і ми вже не раз це навіть обговорювали з хлопцями, в кожній людині він бачив позитивні, гарні якості, які хтось міг би і не замітити в тих людях. І навіть уже останні роки, як він казав, каже, в тебе є білий і чорний, бо я така більш прагматична людина, чи як сказати правильно. А він казав, подивися, це ж ти ж не знаєш, як він виховувався, що вплинуло на вчинок цієї людини, який в нього був настрій, чи ще щось. Тобто не можна людей судити тільки по одному вчинку. Потрібно бачити цю картину в загальному і тільки тоді робити якісь висновки. Люди, які його знали, які були навколо нього, хоч якось дотичні, ніколи поганого слова про нього не сказали. Всі знали, яка Валентин вихована людина, яка освічена людина. Всі намагались привернути, або не так, звернути на себе увагу, щоб Валентин Іванович хоч щось їм розповів, бо він дуже гарно розповідав. Він був шикарний батько. Я коли побачив, як він спілкується, як він відноситься до моєї похресниці, до своєї донечці, ми приїхали з дружиною додому, я сказав, слухай, я дуже поганий батько. Я просто жахливий батько в порівнянні з Валентином Івановичем. Я ніколи в своєму житті не бачив такого відношення до дитини, до донечки, як вона до нього линула, як він до неї линув. Вони мало часу проводили разом, тому що весь вільний час забирала його служба, але просто я не те, щоб заздрив, я б хотів би бути таким самим татом, як Валентин. Це недавно щось вручили. Хрест пошани, так, це недавно.
Ми були на днях на нагородженні. Чи одеський комбатантський, чи такий він такий, ніби як золотий, красивий. Ну, можна подивитися, думаю, що пошукати, може розбежу. З парашута стрибав, вон посвідчення у нього є. А, вон смішна віталочка. Подивіться, переписка. Це дочка зробила йому листівку таку на згадку. Наскільки він був зайнятий на бойових чергуваннях, що йому не було можливості відповісти просто на привітання дочки. І вони з цього зробили епік прикол. Папу тролили потім. До 22-го року це було більш-менш спокійно. Ну як спокійно? Тобто це якісь тренувальні, як це називається? Тренувальні, виліти, так. да? Так. Ну, тренувальні в них постійно. В них же ж має бути на підсвідомості всі їхні дії, мають бути підсвідомо виконуватися. Він має бути настільки натренований, щоб в якійсь кризовій ситуації мозок сам дав правильну дію. І через то в них тренування, я не знаю, як зараз, дуже часто там. По декілька разів на тиждень, це точно. Бойові завдання ми не обговорювали. Я намагався спочатку повномасштабного вторгнення не набридати своєю присутністю. Мені достатньо було поставити... Ви були задіяні? Ні, ми були в різних місцях. Він виконував задачі в якості льотчика, я виконував інші задачі. Тобто мені було достатньо скинути йому повідомлення з знаком питання, отримати відповідь в якості плюсика, і я вже був спокійний. Ми були за кордоном з перші часи, він нам телефонував, коли, Він вам сказав сам про це, чи ви когось дізналися? Про що? Про це його виліт. В нього було 6 вилітів 24 числа. 6. Захист аеродрому між вильотами. Захист аеродрому. На Васильків йшли ДРГ. І в нього був 6 вилітів, уявіть собі, в стресі. В перший день він бачив на своїх очах, як В'ячеслав Єрко гине. Він думав, що він не загинув, він думав, що Славік спасся. Але це на його очах. Захист аеродрому. Він був, не знаю, одним із вищих офіцерів, чи одним. Це можна подивитись по документах, напевно. Який взяв зброю в руки, і між вильотами вони організувалися, і вони захистили. Таки ж не попали ніякі ДРГ на аеродром. Вони відбили їх всіх від аеродрому. Завдяки нашим діям Україна може зараз воювати і не програла так, як цього хотів Путін з перших днів. Тому що якби аеродром був знищений, ворота на Київ були відкриті. Тобто настільки свідомо, він не то, що я прилетів, все, я буду сидіти, мені треба відпочити. Ні. А політ – це ж стільки енергії, це стільки сили, це стільки напруги. І він прилітає і ще бере зброю, і йде хлопцям допомагає, йде організовує. І, уявіть собі, це просто це не людина, це йому тільки за це вже треба кланятись все життя. В перший день в повномасштабки він не дозволив молоді мені і там іншим хлопцям сісти в кабіну. Хоч у нього на той момент підготовка і наліт був набагато менший. Я так умовно там вночі міг в будь-яку погоду літати, він міг вночі тільки в гарну погоду літати. І незважаючи, всі пам'ятають перші ці дні, яка тоді була погода, він стрибав в кабіну і не давав молоді це. Каже, тебе діти є? Ні. Там ще з одним льотчиком. І з Єрка так само. Царство їм небесне всім. Тобто він брав на себе відповідальність, ту, яку навіть він, якби так зі сторони подивитися, не міг би осилить. Але ми навіть не були то, щоб здивовані, але він показав свою командирську цю якість. У москалів їхня техніка переважає нашу не тільки по кількості, ще й по якості. Дальність виявлення радарами, дальність пуску ракет набагато більше. І наші хлопці, маючи ту мізерну кількість літаків, недосконалу техніку, вони, і Валентин Іванович перший з тих людей, які боронили небо Києва,
зумів вперше в історії, можливо, умовно кажучи, заганяти літак противника, не застосовуючи зброю, так, щоб цей літак самознищився від удару об землю. Так. Ми завжди на цю тему шуткуємо в лапках. Є різні способи застосування авіації. Це винищувальне цільне прикриття, нанесення авіаційних ударів по наземним цілям. А в його застосунку він зробив допис в бойовому статуті ці спеціальні демонстраційні дії. Тобто він без єдиного пострілу, так би мовити, заземлив літак Су-25 Російської Федерації. Це було на північ від Києва, на північний захід. Але в нього була зброя, як до нього не вийшло його заземлити? Ні, справа в тому, що він збирався застосовувати цю зброю ще. Він збирався, все працювало, все було добре, але він своїми діями саме... Ні, тобто мається на увазі, що чому він не зміг застосувати озброєння, тому що він якраз літав тут над населеними пунктами. І розумієте, якщо він збиває Су-25, дев'ятиэтажка вигорає до тла, тому що вона заряджена озброєнням, паливо має у себе в фюзеляжі під крилами. І він виганяв його за межі населених пунктів, і просто він не встиг застосувати озброєння, він його вже прижав. Просто прижав до землі, а тут не справився з керуванням і просто розбився вже. Це британські і американські льотчики заснували під час Другої світової війни, Aces – це тузи. І в нас кажуть ас, льотчик ас. Aces – це туз перекладається. От вони собі зробили Ghost of Kyiv, такий тузяка. От вся ескадрилья в них, хто був задіяний в перших боях, то використовували такі тузи, як кажуть, символічні. Ну, це напівофіційний символ, це чисто їхнього, це другої. Це всі хлопці, це ж його учні, це всі вони з другої. Да? Васильків, бачите, ескадрилья, то можна буде тут. В кухні ви ж були у нас, да? У нас там ж диван, і він сидить на дивані, я їй там готую вечерю. Я щось говоримо, потім я там повертаюся. А він собі отак, знаєте, тобто він рукою відтворює політ, який має бути завтра, там важкий політ, так? Людина жила цим. Був Херсонський напрямок, він готувався до місії щось. Сидить такий капець, не чіпайте мене, дайте я підготуюсь до задачі, бо мені капець як страшно, я хочу зараз нормально. Це нормально. Страх уходить, коли фонарь зачиняється, тоді ти вже працюєш. А до цього ти до літака підходиш, тобі всім страшно, не страшно тільки дурню, правильно? І після задачі повертається, каже, фух, що ж так важко було? Каже, там з землі С-400, 4 пуска по мені. Коротше, там куча по ньому пусків, повітряну, Су-30 чи там Су-35, я не знаю, хто по ньому тоді пускав, теж пуски. Повертається, каже, та нафіг туди літати, блін. Наступний день, задача. Він такий, що там, моя очередь, я лечу. А вчора говорить, та нафіг такі умови літати. Знаєте, він відносився до таких от місій, хоч і з страхом, як і будь-хто, хоч і з деяким страхом, але доволі відповідально, і знаючи, якщо там у нас були більш молодші наші побратими, більш старші, які мають якийсь опит, то він так, там куди летиш, там, на більш важкий якийсь ділянку фронту, ні, сьогодні полечу я туди, а ти полетиш, якщо завтра буде щось там попроще, там, де не так небезпечно. І таке от було доволі таки часто по задачам. Да, тому, у нас і зараз так, тому що ти ж не будеш молодого, який летить там другий чи третій раз тільки на цю бомбу і відправляти його в саме пекло. Ні, звичайно. Тому Валентин Іванович брав на себе завжди це бремя на себе і тягнув його сміливо доволі. Оце бук, 2 бука, між іншим, і 4 тора. І як йому так пролетіти, щоб... І ціль між ними, бачите? Ось ціль, да, до речі, ось ціль, так. Склад. Тобто йому знищити цю ціль, і між цими всіма треба пролетіти? Між 1, 2, 3, 4 тора і 2 бука. І йому треба цю ціль знищити. Тобто 6 місць, по якому з нього можуть влучати? Які за ним полюють. Боже, які І траєкторія, бачите, це від Версата, як виходити від Версата. Це дуже умовно, от він десь подумав.
Статистика така річ, що вона говорить, що є певна кількість бойових вилітів середньостатистично, умовно на одного льотчика, коли за тобою прийде смерть. І я дуже не хотів втратити цю дорогу для мого серця, для моєї родини людину, Валентин, тому що в перший день я втратив свого близького друга, Героя України В'ячеслава Ярко. Це було для мене найперше і найсильніше потрясіння. І я не знав, що буде зі мною, якщо не стане Валентина. Тому від мене звучало дуже багато пропозицій, так як він дуже розумна людина з аналітичним складом розуму. Йому пропонувалось змінити свою діяльність на наукову, на викладацьку діяльність. Але він відмовлявся. Він каже, я навіть не хочу про це говорити. От я, якщо закінчу службу, то я її закінчу лише як льотчик. Я не буду ні викладати, ні наукою займатися, ні тим паче сидіти в штабі. Я не зможу. І в нього був період в житті, коли він пішов на штабну роботу, на нельотну посаду в повітряне командування «Центр». І він, я не пам'ятаю, рік прослужив там приблизно, і він не знаходив собі місця. Він просто вилазив з шкіри, щоб повернутися в бригаду, повернутися до польотів, повернутися до своїх хлопців. Він втік, він реально втік. Він не мав загинути, він настільки був професіоналом, що це, напевно, випадковість якась, не знаю, що це було. Він приходив додому і він все аналізував, щоб в слідуючий раз, якщо якась була неточність в нього, чи якась помилка, не знаю, не помилка, як це, він все аналізував і потім ділився з хлопцями. Я кажу, він тоді завжди казав, каже, ще одне зараз розкажу, що як так зробити, щоб коли хлопці після відпрацювання, коли він після відпрацювання бойового завдання, щоб по мінімуму бути в зоні дії ворожого ППО. Да? Тобто, коли ти вертаєшся, небезпека, ти вже летиш, ти вже ніби зробив завдання, летиш, а ППО ж може тебе збивати. Я думаю, що багато збили на зворотньому вже шляху після виконання бойового завдання. І ще він одне, це вже останнім часом він казав, що я коли виконав бойове завдання, я повертаюся і я відразу веду літак, ніби по мені пустили ракету. Я не чекаю, поки мені з землі скажуть, що по тобі пущена ракета. Тобто я відразу вже починаю уходити від цієї ракети. Так, можливо, він і не раз спасав собі життя. Там ж скільки ракет випускалось по ньому. Він же ж, я не знаю, точну кількість я не знаю, але... Сьогодні хлопці розказали про 4 ракети. 4 ракети одночасно. Уявіть собі, як це треба йти між цими краплями, не краплями, між цими ракетами, щоб вижити. Ця форма висіла завжди з орденами, вони були повішені. Але просто коли ховали, і мені потрібно було їх зняти. Ясне діло, що я тоді не знімала, я взагалі не розуміла, що відбувається. І їх зняли, і потім мені віддали в пакетику, та й все. І так вони лежали в пакетику. Галстук є, штани з якимось поясом ще навіть. От дивіться, він приїхав перед смертю за тиждень, він вернувся з оперативного аеродрому зі Сходу. Зараз я вам покажу фотографію. І він приїхав в п'ятницю, прилетів в п'ятницю. Він навіть виїжджав звідти, я виїжджаю, тебе ще немає. Він приїхав в п'ятницю, і суботу-неділю йому дали вихідний, що він побув з сім'єю, бо він там був місяць чи навіть більше місяця на тому оперативному аеродромі. І в суботу, що будемо робити? Давай там когось запросимо, знайомих. А потім він каже, ти знаєш, не хочу. Оце за тиждень до смерті в суботу. Каже, давай я зроблю бургери. Зараз я хочу фотографію показати. Каже, давай я зроблю, воно в улюблених, зараз хвилинку. Каже, і давай я зроблю бургери і просто посидимо. В п'ятницю він вернувся, місяць ми не бачили, субота-неділя ми побули вдома, в суботу ми сиділи вдвох, посмажили там бургери. І він оце в неділю взяв малу там з самого ранку, і вони майже до вечора десь були десь.
І в понеділок він пішов на роботу, там були ще польоти в нього, чи в понеділок, чи вівторок, і в четвер. В п'ятницю йому підписали наказ на відпустку, бо він мені ще в п'ятницю дзвонив, а там потрібно вказувати місце, куди ти їдеш. І він ще, а куди ми їдемо, що ми їдемо? Тобто людина... От, я кажу, що поїдемо. Ми збиралися їхати до сина в Польщу, да, в Варшаву, да, за кордон. От, і він написав цю заяву, це ж в п'ятницю він приходив, все, мені вже, каже, підписали заяву, з понеділка відпустку. І все, 8 ранку, тобто повністю здорова людина, яка в понеділок збирається у відпустку, встає, йде на роботу, яка вже... Це не оперативний аеродром на Сході, це поряд. Тобто, ну, взагалі, ну, тобто, щоб була якась хоч тривога, чи в нього, чи в нас, ну, ніхто не... Взагалі нічого, взагалі нічого. От. Просто 2 дні треба було почекати, щоб в понеділок поїхати у відпустку. І він ще, він прокинувся, там, 8 вже треба було виходити, він там став без 5-8. От. Я ще пошуткувала, кажу, я надіялась на якийсь сніданок, субота, вихідний день. Він каже, та ні, я вже не встигаю, треба їхати на роботу. І все. Коли вам сказали? А мені сказали біля 6-ї, мені не зателефонували, мені прийшло смс від нашого знайомого цивільного Старокостянтинова. Уявіть собі. Чого? Не знаю, я не спілкуюсь з ним. Це правда? Що правда? Мені не відповідають. Я набираю. Трубку не беруть. Я починаю Валіку дзвонити. Я дзвоню на всі месенджери, дзвоню на телефон. Ви вже так і зрозуміли. Воно було ж зрозуміло, що щось не так, тому що ж не бере трубку. Я зателефонувала, мені сказали, що невідомо, йдуть пошуково-рятувальні, як сказали, що йдуть пошуково-рятувальні роботи, але до тебе вже їдуть з частини. Я кажу, я зрозуміла. Чого вони їдуть, якщо йдуть пошуково-рятувальні роботи? Чого їхати до мене, якщо йдуть пошуково-рятувальні роботи? Воно важко це говорити, але будучи льотчиком, загинути в небі – це честь, виконуючи бойове завдання. Так як і друг Валентина Славік Ярко, так як і Валентин, вони загинули як герої в небі. На жаль, ми говоримо про те, що вони герої лише після їхньої загибелі. А вони герої при житті, вони кожного дня герої. Вони виконують ці завдання, які їм ставлять. Іноді ті завдання, які ти розумієш, що ти летиш в одну сторону. Не заради геройства, не заради, щоб йому дали героя при житті або після смерті, а заради своєї країни, своєї сім'ї. І дуже хотілося б, щоб ми вміли визнавати тих героїв при житті.